нашого гостя. Юрій Корольчук, член наглядової ради Інституту енергетичних стратегій, з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас. Добрий день. Ваші прогнози по тому, коли запуститься Північний потік, і дійсно, чи його зупинять в будь-який момент, як прогнозує Вітренко, точніше каже, що це може статись, чи ми все ж таки втрачатимемо транзит аж до нуля, і якого часу це перспектива? Мені здається, що це серія номер два, знаєте. Спочатку він не буде побудований, тепер він не буде запущений, буде, може, номер серія три, він не буде сертифікований і так далі. Ну, це мені все дуже по-дитячому, знаєте, так вважати, що дійсно є потреба європейських країн у додаткових обсягах газу. Вони не просто це роблять, тому що їм там хочеться, так знаєте, от вони граються, це, наприклад. Їм потрібен цей газ, вони без нього не можуть, вони не можуть взяти з інших джерел цей газ. Тому цей проект і був задуманий, розумієте? І тому відповідно він буде побудований. Моя позиція принаймні не мінялася, за інших не можу відповідати. І скоріше за все буде введений в експлуатацію і буде працювати, функціонувати. Ну вам просто банальний приклад. Щоб ви зрозуміли, ви, ваші глядачі, там інші, хто слухає. Є родовище Гронінген в Голландії. Воно в 2014 році, воно видобувало 45 мільярдів кубів газу. Ну, на ньому видобували. Зараз воно видобуває 5 мільярдів. Складіть математично докупи ці дві цифри, і ви зрозумієте, що виникає дефіцит газу. Його треба замістити. От просто одна із причин появи Північного потоку-2. Так, але ж його, якщо він будувати, буде працювати, нас цікавить не стільки, що там буде у Європі з газом, Україна, вибачте, так? А що буде з українським транзитом, ну, і з безпекою буде України? От тому я питаю, перспектива нульового транзиту по Україні як є? Якого часу? Чому про це? А чому про це ніколи не говорив Коболєв, там, хтось інший? Тому що вони не говорили правду, вони не хотіли говорити. Північний потік-2 не поставляє, точніше, Північний потік-2 буде поставляти газ на ті ринки Європейського Союзу, куди Україна ніколи не транзитувала газ. Ніколи. Ніколи. Це Німеччина, Франція, Великобританія, Голландія, знову ж таки, Данія. В перспективі, я думаю, Польща буде брати. Чехія тепер також бере. Все. Тобто, от причина. Тобто, він не несе жодних ризиків для України. Жодних. До речі, це помилкове враження, тому що більше ризиків завдав, не то що ризиків, уже шкоди завдав турецький потік, який був побудований і проти якого ніхто не протестував. Туреччина, Болгарія, Румунія, Угорщина, от в перспективі, Балканські країни, Греція частково. От у нас залишається Італія і Австрія. Оце наші ринки майбутні. І як резервна система ми будемо працювати. Тепер другий момент, що ви кажете, ну от, скажімо так, які там, яка перспектива? Нульова? Не буде нульової перспективи. Тобто наша труба, я оптимістично ставлю до цього питання. Я думаю, що Європа буде нарощувати споживання газу. Є об'єктивні причини, так як і Німеччина бере, планує брати газ з Північного потоку-2 для своїх газових теплових електростанцій, так і інші країни Європейського Союзу, Великобританія, в тому числі, як окремо вже, вони будуть нарощувати споживання газу. Тобто, скажімо так, потреба буде зростати. І ми будемо своїми, скажімо так, 40 мільярдами в перспективі наступних, ну я би навіть так сказав, 20-30 років. Це правда. Це оптимістичний сценарій. Да, пане Юрію, можна так з вами погодитись, якщо є негативна думка, що, ну, що, скажімо, може скоротитись транзит газу, так, ну, до 20-15 мільярдів. Це поганий результат. І в такому випадку треба думати про редизайн ГТС. Редизайн, ну, як реконструкція. Тобто в такій ситуації, коли знижується транзит газу, треба планувати роботи, вони були точніше, їх треба було запланувати ще раніше, знову ж таки, а не просто боротись проти Північного потоку-2, розумієте? Запланувати ці роботи з реконструкції ГТС, щоб, скажімо, споживачі півночі України і півдня, ну якщо так розділити просто образно для глядачів, щоб вони в перспективі мали стабільні поставки газу, не переплачували за доставку газу, треба побудувати інтерконектори, перепланувати роботу компресорів, ГРС, ГРП, газорозподільних станцій, газорозподільних пунктів. І це все коштує приблизно десь до 50 мільярдів гривень. Є навіть підрахунки попередні. От, в принципі, Юрію, про що так можна говорити. Можете залишатись, будь ласка, з нами на зв'язку. Я хочу від нашої гості почути, пані Віро, ви погоджуєтеся з тим оптимістичним сценарієм, що на українську газотранспортну систему це не несе небезпеки, так, як ви сказали, пане Юрію, не несе небезпеки для України Північний потік-2? Якщо несе, так кажуть, чому несе конкретно?
Ви знаєте, момент перший, з чим я можу погодитися абсолютно, що треба бути готовим до будь-яких сценаріїв, в тому числі, от правильно пан Юрій каже, роботи стосовно редизайну ГТС у випадку, вони мають бути вже прораховані, вже обраховані і визначені. Водночас, стосовно обсягів транзиту, ну, от, якщо з технічної точки зору підходити, має бути в трубі, умовно кажучи, технічний газ для того, щоб вона там була абсолютно операбельна, так? І має бути теж деякі визначені обсяги транзиту для того, щоб вона була рентабельною. Водночас, якщо ми говоримо, чи дійсно Північний потік 2 є загрозою. Ну, якщо скласти Північний потік 1 і Північний потік 2, там 55 і 55 мільярдів, це виходить 110 мільярдів. В принципі, Російська Федерація плюс, дійсно погоджується стосовно Турецького потоку, він не настільки у нас популярний з точки зору протидії, тому що він фактично, перша нитка вже працює, і вже газ поступає в обхід України. Водночас Турецький потік, він у нас не є таким, от, чомусь не розглядався як основна загроза, тому що по факту Росія спробувала це зробити, нівелювати Україну з енергетичної мапи Європи ще задовго до всіх наших подій. Водночас, що важливо пам'ятати, якщо так станеться, що нам доведеться обмежуватися низькими обсягами транзиту, ми всі розуміємо, що специфіка того ж Nord Stream 2, там Nord Stream 1, коли Nord Stream 1 стає на ремонт, треба десь брати спроможності для транспортування. Тому от пояснюючи європейцям про те, що якщо українська ГТС там якось якимось чином її просто обріжуть, да, у них не буде альтернативного шляху. Тут я можу підтримувати пана Юрія стосовно того, що нульовий транзит це дуже-дуже негативний сценарій. Водночас треба розуміти, що політичне рішення, воно теж дуже гнучке з точки зору там політики. Тому що Європейський Союз зараз цей тренд на Green Deal. Дійсно, газ – це такий транзитний ресурс, транзитне паливо для того, щоб для переходу до цієї енергетичної низьковуглецевої економіки. Тому газ буде треба Європі, тут безумовно. Плюс Німеччина, вона відбувається редизайн її економіки з точки зору там навіть атомної генерації. І, звісно, що їм треба газ. Яка наша контриб'юція, я маю на увазі України як транзитера. З 15-го року говорилося про те, що треба вже переосмислювати нашу роль як просто транзитера газу, і вже задумуватися про те, що там геополітично ми маємо якісь мати з цього бенефіт, та, на, з нашого транзитного статусу. Чи було це зроблено? Ну, це вже інше питання. Тому що по факту ми зараз маємо ситуацію, яка складалася систематично з моменту побудови того ж Північного потоку 1, ще з 2000, здається, якщо не помиляюсь, 11-го року. Тому тут треба, ну, зараз є ситуація, і оптимізм треба зберігати, але не забувати, що мають бути відповідні кроки на дипломатичному рівні. Пане Юрію, то все ж таки, які ризики в нас залишаються? Ну, дивіться, от я важливу ремарку вам скажу взагалі. От що ми зараз, про що ми зараз говоримо? Зараз говоримо про те, що Росія має залишити транзит свого газу через Україну, навіть збільшувати, наприклад, його, і платити нам за це. Тобто вони, їхня компанія «Газпром», точніше, це комерційна компанія. Да, вона держава, так як у нас «Нафтогаз», так, наприклад. Ну, вони переслідують свою ціль. Наприклад, дійсно зменшити поставки газу через треті країни, це їхня офіційна позиція. І бути власниками тих газопроводів, які вже зараз поставляють газ в Європу, в Туреччину. В Туреччину голубий потік, турецький потік, в Європу північний потік перший, північний потік другий, який, скоріше все, запрацює. От яка їхня ціль. Їм не можна це заборонити. Ми виходять зараз в парадоксальній ситуації. Ми їх виходять практично, як Європу просимо, кажуть, давайте переконайте Росію, щоб вони транзитували через нас газ. Це от, щоб ви розуміли бізнес-логіку. Наша позиція зараз має бути наступна, щоб дійсно все-таки розвивати підземні сховища, так, і зацікавлювати ті ж європейські компанії з ними працювати. Як це зробити? Я чесно скажу, я не знаю, бо це дуже важко. Немає гарантій для європейських компаній, що вони, ну, скажімо так, будуть працювати на цій території стабільно і не через позицію там Росії чи Газпрому, так, наприклад. Це до цього немає відношення.
І, в принципі, дійсно, сідати за цим переговори, як ви комусь там подобалося чи не подобалося, як в 19-му році сідали, і вели переговори, і Зеленський зустрічався з Путіним, до речі, в рамках нормандського формату, і говорили в тому числі про газовий договір, і Вітренко згадував, нині ще голова Нафтогазу згадував це, от і все. Тобто це треба робити. Ми від цього нікуди не йдемо. Пане Юрію, я хочу додати про ризики. Ви скажете, чи вони є, чи ні. Можливо, як ви кажете, що бізнесово буде цікаво все одно український транзит, тому що споживання Європою газу буде збільшуватись, і всі три гілки, і Північний потік, і наша труба, і Турецький потік будуть використовуватися. Але серед ризиків є політичні, не лише бізнесові речі. От, наприклад, політична перспектива маніпуляції Росії, якщо вона і так дозволяла собі маніпуляції по нашому транзиту, по газу з Україною, а тепер, якщо в неї, окрім нашої, є альтернативні дві гілки, вона може, ну, тут посилити свій тиск і, ну, якось маніпулювати більш сильно політично. Другий момент – це те, що якщо ми дозволяємо Росії відкривати ще нові, я маю на увазі весь світ, так, західний світ, наша країна, дозволяємо відкривати Росії нові гілки транзиту, відповідно збільшувати транзит, ми нівелюємо економічні санкції, які були раніше, тому що ми посилюємо російську економіку. До неї надходження збільшується, більше транзиту, більше співпраці. І який сенс від економічних санкцій щодо Донбасу, які впроваджує Європа, якщо ми балансуємо російську економіку потім збільшенням її надходжень від транзиту? Ось ці два ризики, більш такі політичні і безпекові, чи вони є і як нам з ними працювати? Ну, мені здається, що давайте говорити реалістично. Санкції, якщо і є, то вони де-факто на великі проекти, на великі, дійсно, ну, скажімо так, прибуткові проекти, які приносять дійсно гроші, доходи, вони не впливають. Більше того, той момент, як ви кажете, ми повинні, ну, ми там, не знаю хто, заборонити Росії будувати газопроводи. Як ми можемо це робити, заборонити? Як? Вони їх реалізовують, вони їх будуть реалізовувати, буде підтримка з інших країн, з Китаю, наприклад, буде також. Вони будуть шукати з іншими країнами співпрацю. Чому США зараз активізували переговори з Росією? Тому що вони бачать зближення Росії і Китаю також, наприклад. І це вже дійсно геополітичний аспект, політичний. Проблема в тому, до речі, що ми, на жаль, перестали самі говорити за свою ГТС від свого імені, як суб'єкт. От в чому проблема. Ми ходимо і просимо. Європейський Союз, США, поможіть, прийдіть. Вони будуть за нас вирішувати? Вони будуть свої, в першу чергу, інтереси там відстоювати. Тобто і в тому числі, і по транзиту, наприклад, переносу точки продажу газу на східний кордон, мається на увазі східний український кордон Росії і України. Ви думаєте, там українські компанії будуть газ купувати і потім його далі транзитувати? Ні, там європейські компанії будуть його купувати і транзитувати. І ми там заробимо чуть-чуть всього-навсього. От в чому проблема. Наша роль мінімізується, і ми в цьому доклались до цього найбільше. Ми, як держава, мається на увазі, це туди всі входять. І Коболєв входить туди, і Порошенко, і Зеленський, там, і всі прем'єр-міністри. Отак. Тому, на жаль, треба повертати суб'єктність. До речі, від нинішнього міністра ви бачите якусь більшу активність, розуміння, що робити з цим? Або ж, ну, Вітренка, я так розумію, що ви його в одну ланку з Коболєвим, тому що вони разом попередні роки займалися всім, що стосується газотранспортної системи, а от, принаймні, Галущенко, він потенційний в цьому плані, аби змінити ситуацію, більш активним бути? Міненерго не може претендувати на роль визначення політики в цій сфері. Це дійсно має бути, скажімо так, скоординоване рішення там президентської гілки влади, ну, якої не існує, але вона формально є, так якби Верховної Ради, як керівництва Верховної Ради і уряду, так? От, а Галущенко, він міністр енергетики, він частина тільки. Вони не можуть розробити і запропонувати. Ну, мається на увазі, вони то розробити можуть, але, скажімо так, наполягати на якійсь позиції, там, давайте вести переговори з Росією, наприклад, або давайте виключно будемо тільки спиратись на американців, на європейців. Вони цього не можуть зробити, на жаль. І тому я думаю, що сьогодні ми повинні відштовхуватись від того, що все-таки є перспектива росту споживання газу в Європі, включатися в активний переговорний процес більш суб'єктно, тобто вести переговори, не просити нічого, як оце зараз ми бачимо, там, коли в Німеччину, що ці йдуть, і навіть я кажу, ну вже якщо їхати, то вже принаймні запропонувати оцей варіант реконструкції ГТС, так, враховуючи інтереси наших споживачів. Ну, навіть цього ми не побачили, так, наприклад. І сподіватись на те, що, в принципі, що підземні сховища, ну, залишаться важливими для європейських компаній, тому що, от те, що, вибачте, я забував сказати, важлива роль, наша система буде працювати як резервна. Це не дуже добре насправді, але це один із гарантованих виходів для того, щоб вона була завантажена. Хоча б, от я кажу, 40 мільярдів плюс, можливо, там більше,
і тільки якщо будуть, наприклад, суворі зими або будуть рости споживання газу в Європі, буде промисловість більше споживати. Це додаткове навантаження просто на трубу саму, тобто на магістральні газопроводи, і на компресора. Ну, тобто більше грошей ми заплатимо, грубо кажучи, на їх обслуговування. Але це того вартує, тому що система буде працювати, будуть люди з роботою, так, і буде оцей транзитний потенціал збережений. Але ми повинні використовувати як суб'єкт, розумієте, як суб'єкт і політичний, і геополітичний, там європейський, а не просто погоджувати з іншими пропозиціями. Буде про це президент України Зеленський говорити з президентом США, от коли дізнаємось дату, але сподіваємось, найближчим часом це буде, планують говорити. Ну, можливо, є там вже суб'єктні якісь пропозиції від нашої влади, якраз ви кажете, по президентській гілці. Будемо принаймні на це сподіватися. Дякуємо вам за те, що долучились до нашого етеру, за фахові коментарі. Юрій Корчук, член наглядової ради Інституту енергетичних стратегій. Я на цьому хочу трошки зупинити вже питання Північного потоку, тому що дійсно будемо стежити за просто цими серіями, як ми